Є з нами наш наступний гість Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України у 2020 році. Пане Олександре, вітаємо вас, слава Україні! Добрий вечір, героям слава! Поговоримо з вами про візит Ріші Сунака до Києва. Вчора він був з цим візитом в Україні, прем'єр-міністр Великої Британії. Наскільки це важливо, ті меседжі, які від нього звучали, ну і в принципі приїзд. Хоча знаємо, що британські політики Україну своїми візитами тішили. А українські політики, навіть нам уже сучасні говорили, що візит Бориса Джонсона взагалі там ледь якісь домовленості не зірвав. Ну, але це таке. Це лишаємо за лапками нашої розмови про Ріші Сунака. Ну, звичайно, це маячня, що Борис Джонсон якимось чином вплинув на готовність українців боронити свою державу і свою ідентичність. Він міг лише запевнити, що Сполучене Королівство і інші союзники по НАТО допоможуть Україні більше, ніж вони робили з 2014 року. Якщо, ви знаєте, мені буквально вчора на BBC запитали, а чи поставлять в Україні пам'ятник Ріші Сунаку або назовуть вулицю його іменем? Так, як ми любимо і вже увіковічили пам'ять про Бориса Джонсона. Звичайно, що є питання харизми, і Борис Джонсон доволі такий цікавий персонаж, як такий. Це перше. По-друге, всі пам'ятають, що він був першим західним політиком, який приїхав до Києва, і потім вони з президентом України йшли Хрещатиком у той час, коли могла бути ракета російська, і ППО наше не могло 100% гарантувати захист. Тобто це такий контекст. Візит Ріші Сунака, можна сказати, дуже важливим з двох причин. Перша і найголовніша – це політичний сигнал як українцям, як союзникам, так і, власне, нашим ворогам, що Британія нас підтримує. І це важливо на тлі того, що в певних столицях чи певних медіа розповідають, що вони втомились від української війни, що, напевно, вже час переходити до дипломатії, що оце «as long as it takes», тобто скільки потрібно, скільки підтримано Україну, що воно має термін зберігання, і цей термін вже добігає кінця. І, власне, британський прем'єр приїхав і сказав, ні, це так не працює, ми збираємося підтримувати Україну тривалий час і підписали для цього угоду на 10 років, а можливо ще й більше. Тому це дуже важливий політичний сигнал. Друге, я хочу нагадати, що Британія, на відміну від Сполучених Штатів часів Барака Обами, Німеччини Ангели Меркель, Франції Оланда, які нічого не зробили для того, щоб посилити наш оборонний потенціал з 2014 року. Тобто вони фактично провалили операцію стримування Росії в 2014 році, анексували Крим і почали проксі-війну на Донбасі. То Британія в 2015 році запустила операцію Орбітал. Це тренування наших військових, ну, власне, в Британії. За цей час порядка 20 000 наших військових пройшли це навчання, ну і були інші види допомоги. Дуже важливо, що нашим військово-морським силам допомагали. Дуже важливо те, що, скажімо так, британці вважають Росію загрозою і власним національним інтересам. І тому допомога України – це фактично є допомога всім європейцям і Британії, зокрема. Про що, в принципі, йшлося в цьому документі, який, на жаль, наша влада досі називає гарантіями безпеки, ну, принаймні, публічно, скажімо так, на словах. Але насправді це дуже гарний документ, який формалізує все те, що нам надавали з доброї волі, починаючи з 22-го року, і озброєння, техніку, і інші види допомоги, а також трохи розширяють те, що будуть давати, і все це спрямовано для того, щоб ми посилили себе зараз, в майбутньому були здатні стримувати російську агресію, ну і підготувати Україну до членства в НАТО. Тому я вважаю, що візит дуже гарний. Угода в цілому вона дуже позитивна. Сподіваюся, що будуть додаткові угоди по галузях, які будуть розвивати і, ну, бо більше специфіки буде. Політичні сигнали, які послала Британія європейцям і американцям, чіткі. Ну і звичайно, там на болотах сказяться, що про що йшлося під час зустрічі Сунака з президентом України, про те, що він казав публічно. Ну, звичайно, нам від цього теж є користь. Пане Олександре, хочу вам задати таке запитання. Ми часто чули,
коли особливо почалися події в Ізраїлі трагічні, що оце розфокусування наших союзників на інші конфлікти, де вони також мають підтримувати той самий Ізраїль, от зараз бачимо ситуація в Ємені, це все піде на шкоду саме підтримці України. Але чи може так статися, от зараз читаю свіжі заяви там Джозефа Байдена, який говорить, що наголошує якраз на тому, що у світі у багатьох точках розпалюються конфлікти, де по суті йде протистояння з демократією від різного роду бандитських режимів, і зараз є поворотний момент історії. Так от, можливо, та ситуація, якої ми боялися, оце розповзання конфліктів, може десь розвернутися в інший бік. І всі ж все прекрасно розуміють. І от у нас був Юрій Михальчишин на вімкненні перед вами, який чітко розписав, як в Ємені ще в радянські часи знаходилися військові інструктори з СРСР. Відповідно, вони там досі зберегли свої впливи. І це все гра, елементи однієї гри, де не демократія, де тоталітаризм протистоїть демократії. Так от, можливо, це розповзання конфліктів допоможе консолідувати усі країни у підтримці і в опорі тим силам, які хочуть зруйнувати той світопорядок, який зараз існує. Звичайно, будемо сподіватися на це. І слід сказати, що дуже добре, що в 22-му році Джозеф Байден повторив українську тезу 14-15 років про те, що це не є суперечкою між Росією і Україною за якусь територію, що це йде боротьба вільного світу проти авторитарного світу. І, власне, він таку рамку стратегічну, ідеологічну і наклав на наш конфлікт. І, власне, дуже добре, що він каже не лише про Російську Федерацію, але й про інші доволі агресивні режими, які можуть почати конфлікти чи вже задіяні в конфліктах. Це важлива, скажімо так, рамкова частина. Друга частина, більш філософська, що той світ, який ми знали після 91-го року, він розпадається. Його повернути неможливо. Ми війшли в період турбулентності, може, 5, 10, 15 років. Будуть постійно виникати конфлікти і тертя. Будуть маленькі конфлікти з застосуванням проксі-груп. У нас ДНР, ЛНР були проксі-групи, да? А на Близькому Сході це Хамас, Хезбалла, Хусіти, і там Бог знає, що є із інших, скажімо, терористичних організацій, яких підтримують великі держави. Великі, я маю за розміром. Іран. Фактично, за всім тим, що зараз на Близькому Сході, стоїть Іран. Це його групи, які він готував для того, щоб фактично послаблювати і загрожувати Ізраїлю. І у випадку нападу на Іран, щоб він міг використати їх в якості такої асиметричної зброї проти Ізраїлю і його союзників, передусім американців. Але просто та війна, яка зараз точиться в секторі Газа, вона, звичайно, дещо поляризувала, чи, скажімо так, гальванізувала ситуацію, і ми бачимо ці конфлікти. Але ви абсолютно праві, що, принаймні, європейці, врешті-решт, почали дивитися на всі ці конфлікти як пов'язані. Може, не безпосередньо, що там були інструктори групи російського в Ємені, але ми бачили, що радо вітають різних терористів в Москві. Хезбола і Хамас, вони абсолютно нормально почувають себе в Москві, і якимось чином Російська Федерація їх підтримує. Звичайно, вона підтримує це як боротьбу проти Заходу, оскільки і Іран, і Російська Федерація не зацікавлені, збережені, засновані на правилах світової системи, на відміну, до речі, до Китаю, тому його можна частково лише до цієї вісі зла віднести. Вони намагаються її розхитати, вони намагаються відлікати увагу від України. Хусіти, які блокують зараз Червоне море, яким приходить 12% світової торгівлі, 20% нафти і щось там
трохи менше скрапленого газу. Ну кому від цього буде вигідно? Звичайно, це буде вигідно передусім Російській Федерації, яка сидить на нафті, на газі і намагається з цього зробити гроші і для війни, і для крадіжок режиму Путіна, і для підтримки пропаганди, і підтримки таких терористичних організацій по світу. Тому так, дійсно, це є картина, вона, світ є об'єднаний в цьому сенсі. Просто є зв'язки, які не дуже проглядаються на перший погляд. І іноді треба подивитися і трохи в історію. І абсолютно правильно, Радянський Союз використовував такі групи для того, щоб воювати з Заходом не на європейському континенті. Пане Олександре, ви сказали, що в Росії бісилися і досі продовжують після візиту Сунака до України і підписання того документу, який був підписаний. Про це також і світові медіа вже сьогодні писали, що цей візит – це такий сигнал Путіну, і він на це теж має звернути увагу. Те, що ми бачили удари в Червоному морі від Британії, Сполучених Штатів Америки, їхніх союзників по хуситах – це теж свого роду сигнал для Путіна, який бачить, що цивілізований світ, Захід, так може ось так себе поводити. До яких дій вони можуть вдатися? Це для них може стати підставою того, що вони почнуть більш ще активні дії по Україні, але сьогодні вони вже запускали ці ракети. Що ще? Можливо, якісь партнерства нові? Чи можемо це якось прогнозувати? Я не думаю, що удари по хусітам – це був сигнал в Москві. Це, скоріше, сигнал як в Ємені, так і в Ірані, що неприпустимо робити те, що вони робили. Бо за великим рахунком, коли я казав про цю турбулентність глобальну, вона, звичайно, позначатиметься і на те, що нам здавалось раніше звичайним. Тобто вільна торгівля і вільне судноплавство. До речі, слід віддати належне нашим британським партнерам, бо вони були перші, хто дали нам ракети Storm Shadow, і дякуючи цим ракетам і іншим видам допомоги, і звичайно геніальності українських військових, ми фактично відновили Чорноморську зернову ініціативу. Вона, по суті, вона була хибою, нав'язана нам Російською Федерацією, і Росія контролювала торгівлю нашим зерном з наших чорноморських портів, але, власне, українські військові відігнали Чорноморський флот Російської Федерації. До речі, ви знаєте, чудово, що президент показував те, що у нас немає глухого кута в Вінниці, нашими перемогами на морі. І це тут британська роль, її складно переоцінити. Але повертаючись до цих сигналів і готовності Путіна, чи якихось інших речей, які він може зробити. Він нічого не може зробити, тобто ескалація в Україні неможлива для нього. Він може більше запустити, скажімо так, цих дронів, чи піднакопити трошки ракет і потім бити по українських містах. Щось більше цього він зробити не може. Застосувати ядерну зброю він не може, оскільки він відверне від себе навіть таких друзів, як Сі Цзіньпінь. Я вже не кажу про інший так званий глобальний південь. І, звичайно, що вони дуже часто використовували бомбардировку Хіросіми Нагасакі у якості аргументу, що дивиться, Захід який поганий, от вони це зробили, а ми абсолютно там зважені, і ми використовуємо ядерну зброю інакше, і ми маємо особливу відповідальність перед світом. Тобто ядерної зброї точно в цьому конфлікті не буде. Ось що він може зробити, це спробувати розширити межі конфлікту. Поки що, звичайно, вони не здатні на безпосередні бойові дії проти своїх європейських сусідів, там Балтійських країн чи Польщі, але вони готуються до цього. До речі, минулого місяця було кілька цікавих аналітичних матеріалів, а потім коментарів розвідників і військових європейських. Спочатку це був матеріал Ради зовнішньої політики Німеччини, де вони казали про 6-8 років після цієї війни, що Росія буде здатна відновитися і потім напасти на одну з країн-членів НАТО.
На що сказали, значить, поляки, це занадто багато, скоріше за все 4 роки, а естонці взагалі казали про 2 роки. Тобто 2 роки потрібно Росії після завершення цієї війни, щоб бути готовою нападати на інші держави. І, власне, європейці згуртувалися, і мені здається, це теж велике досягнення за ці 10 років війни і 2 роки широкомасштабної війни, що є усвідомлення не лише у Центральної Східної Європи, у східного фланга НАТО, але і у старої Європи, що Росія є загрозою, і що Росія не зупиниться на Україні. Власне, тому Україну слід підтримувати. Шкода, що ми маємо в Сполучених Штатах певний, скажімо так, безлад і намагання використати Україну в внутрішньополітичних цілях, і, власне, тому блокується допомога. Шкода, що кілька кандидатів від республіканців, і Дональд Трамп, і Рамасвамі, і трохи Десантіс казали про те, що Україна щось таке не дуже важливо. Лише Нікі Гелі постійно каже про те, що треба допомагати Україні, щоб потім американські військові не воювали на європейському континенті знов і не втрачали своє життя. Тому це все речі є, вони вже є здобуттям свідомості політичної еліти, журналістів, і звичайно, що це є дуже позитивні речі. Хоча є і ті, хто намагається розхитати цю єдність, сказати про те, що всі воїни закінчуються дипломатичними перемовинами, це неправда. У випадку з тоталітарними, авторитарними режимами війна може закінчитися лише тоді, коли цей режим буде нездатний далі вести війну. Дипломатії там просто немає. Пане Олександре, а от ще важливе питання. Ми зараз бачимо, чітко розуміємо цю візла, ви також про це вже сказали, де є Іран зі своїми усіма проксі на Близькому Сході, Російська Федерація, тут все абсолютно зрозуміло, там КНДР, який постачає, і вже це доведено зброєю для того, аби Російська Федерація атакувала цими ракетами територію нашої держави. Якими ви бачите перспективи цього військового об'єднання? До чого вони можуть дойти? Ризики для них, ризики для нас, зрозуміло. І знову ж таки, ви також про це сказали. Яка роль там Китаю? Ви знаєте, це таке дуже різне об'єднання, і як я сказав вже спочатку, що, наприклад, Іран, Північна Корея, Російська Федерація, вони зацікавлені зруйнувати цей світоустрій, оскільки він не дає можливості їм творити те, що вони хочуть творити. Ну і, наприклад, у випадку із Іраном вони вважають, що якось їх притискають, незважаючи на те, що вони знаходяться під санкціями ООН. Не просто американськими там чи європейськими санкціями, як Російська Федерація. Ну і зрозуміло, що Росія не може бути під міжнародними санкціями ООН, оскільки вона є постійним членом, Радянський Союз постійним членом Ради безпеки ООН і, звичайно, блокуватиме будь-які дії проти себе. Китай – абсолютно інша ситуація. У них є перша і найголовніша внутрішні проблеми і економічного характеру, і соціального характеру. Ми бачили, як під час COVID-19 люди виходили на протести, їм не подобалися ці жорсткі карантинні умови. Другий момент, не найкращі часи переживає китайська економіка, вона з двозначних цифр, які були впродовж кількох десятиліть зростання ВВП, скотилися до десь 3,9-4%. Плюс шалені борги є там порядка 13 трильйонів доларів. Це борги, які складно якимось чином перекрити. Є велика бульбашка нерухомості, яка може луснути будь-який час. Тобто є внутрішні проблеми економічні. Є проблема Сі Цзіньпіня, який себе вписав в Конституцію, буде правити невідомо скільки і хоче повернути Тайвань. І фактично до цього готується. Але, власне, його агресивна поведінка впродовж, буквально останніх майже 10 років, коли почалися штучні острови будуватися в Південно-Китайському морі, коли, більш агресивно поводять себе військові, передусім моряки китайські, коли йде риторика, що вони не виключають можливість застосування зброї проти Тайваню, а Тайвань – це геополітична точка дотику фактично всього світу. І
контроль над Тайванем означатиме контроль над цією Азією, а контроль над цією Азією, враховуючи демографію, економіку і інші речі, ну і власне логістичні моменти, це означатиме контроль над всім світом. І цього ані Сполучені Штати, ані європейці, ані інші країни не хочуть допустити. Ну і власне про що я кажу? Китай хоче вирішувати свої проблеми. У нього є внутрішні слабкості, і тому він не готовий до конфлікту з Сполученими Штатами. Під час саміту Сі Цзіньпіня і Джозефа Байдена вони домовилися не погіршувати відносини і якимось чином їх коригувати. От буквально минулого тижня вперше за кілька років відбулася зустріч між військовими китайськими і американськими для того, щоб відновити контакти після того, як Ненсі Пелозі, колишня спікерка Палати представників, була на Тайвані, і тоді це дуже викликало таку реакцію негативну Китаю. Він обрізав фактично всі такі, скажімо, зв'язки формальні, системні зі Сполученими Штатами. Зараз, слава Богу, вони це відновили. Тобто Китай не хоче ескалації. Він розуміє, що не здатний поки що вирішити тайванське питання і точно не здатний до того, щоб Сполучені Штати згортали свою співпрацю з Китаєм, передусім в сфері технологій і власне торгівлі. І тому вони намагатимуться триматись і підтримувати цю міжнародну систему, яка зараз існує. Це в інтересах Китаю, бо він забезпечив, ця система забезпечила йому зростання. Російська Федерація не задоволена, вона хоче її зруйнувати, вона вважає, що якось їх притискають, і що їх, починаючи з 91-го року, якимось чином там намагалися захопити чи щось таке. Це, звичайно, маячня. Той, хто знає відносини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, знає, що Сполучені Штати тягнули, як могли, Російську Федерацію. Рятували ножками Буша від голодних бунтів. Втягнули в групу семи і стала оця велика вісімка, так звана. Намагалися допомогти їм вступити в Світову організацію торгівлі і так інше. Торгували всіми технологіями і досі, на жаль, там потрапляють чіпи до Російської Федерації. Але Росія вважала, що вона має особливі права на ближнє зарубіжжя, тобто нас з вами, там чи Балтійські держави. Вона нас нахабніла настільки, що викатила ультиматум, ви чудово пам'ятаєте, в 21-му році НАТО, Європейським і Сполученим Штатам, що до 97-го року кордонів НАТО має відкатитися, Сполучені Штати мають прибратися з європейського континенту. Тобто ми бачимо неадекватність російського керівництва, ну і, звичайно, плебса, який все це підтримує. Тому немає воєнного союзу між цими державами. Є співробітництво і є співпадіння інтересів конкретних. Зараз, щоб Україна програла, цього хочуть і Північна Корея, і Іран, і Китай був би задоволений цим, і це показало би слабкість Заходу, що він не може тривалий час підтримувати Україну. Але з точки зору єднації системи, лише Росія, Північна Корея і Іран зацікавлені. Китай зацікавлений в збереженні її і зміни її, от згідно лікалами, які минулого року Сі Цзіньпін оприлюднив, про там є безпекова, значить, компонента економічна і таке інше.